Кандидатів на цю посаду було небагато, настільки небагато, що аж один – перший заступник Гліба Пригунова Святослав Олійник. Голосували таємно, бюлетені, кабінки, скриньки. Першим заступником нового голови став депутат від ОПО-блоку Анатолій Адамський. Олійник Святослав Васильович. Олійник Святослав Васильович. Олійник Святослав Васильович. Всім його вітаємо. Вітаємо. Дуже сподіваюся, що всі наші задумки щодо максимальної плідної праці в інтересах територіальної громади Дніпропетровської області нам вдасться і далі продовжувати. Можливо, спробуємо це робити більш ефективно. Увагу, от особисто я хотів би приділити, це завжди була позиція, все-таки розвитку не обласного центру, а розвитку інших територій, тому що сьогодні нашої в першу чергу фінансової допомоги потребують якраз малі міста, малі районні центри, новоутворені громади, в яких потрібне вирішення питань, які їх бюджети не дозволяють зробити. Депутати майже одностайно підтримали дострокове припинення повноважень Гліба Пригунова. Я нагадаю, про намір піти з посади вже екс-очільник обласної ради заявив у вівторок 5 листопада. Причина складання повноважень, каже, політична. Перше порядку денного про припинення повноважень голови Дніпропетровської обласної ради 7-го скликання Пригунова Гліба Олександровича без припинення повноважень депутата обласної ради у зв'язку з особистою заявою до обласної ради, що нема інших пропозицій до регламенту. Немає? Тоді прошу визначитися. За 87. Рішення прийнято. Дякую. Я з вашого дозволу тоді займаю місце в залі. Дякую. Відбуваються певні політичні процеси, з якими я особисто не згоден. І тому я прийняв рішення скласти повноваження голови обласної ради. Я залишаюсь депутатом, я залишаюсь в місцевій політиці. Я обов'язково буду продовжувати те, що нам доброго вдалося зробити в цієї каденції.